дає. Та серйозно. Каже, коротше, що десь прийшов до тебе, що ти, блядь, вдома сиділа, коротше, знаєш. Ти каже, що постукав, ти йому двері відкрила, вийшла до нього у трусах, у ліфчику, блядь, коротше. А він, блядь, типа, що у коридорі розібрався, блядь, і сосати собі давав, там себе раком їбав. Ну. Кажеш, ти їбатися не вмієш, ти лиш стогнеш, блядь. Твою мать! Ну, ти серйозно. Ти йому дав полизати, кажеш, ой, прийде тепер до тебе. А він у тебе лизав? Та? Ну як я з ним стакана п'ю, а він у тебе лизав пизду? Та неправда це все. Неправда це все. Та? Все, давай, давай,